культури сьогодні вирішила поділитися. Гарно танцюють, то їхня називається хака. Національний танець новозеландці. Вони використовують як привітання. Ставте лайк, якому сподобалося танець. Це закликання, як лідер не на маорійському мові. Вони співають маорі. Тепер вони вводять в школах маорі клас. Перед харемані. Harimai, Dima, what does it mean, Harimai? I think it means... like hello? No, it means like come. Oh, Harimai, it's come. Заходьте до нас. Дівчата такі тату в них мають на лиці. Я не знаю, про що вони співають. У нас можна знайти класи вивчення мови. У них є соревнування регіональні, національні і міжнародні. Там також танцюють в Англії, в Америці. Це наш новозеландська культура. Танці, костюми, дівчата красуні.